Шукаєш, як гроші свої наростити? У форумі банку «Відкрий депозити». У доларах, євро, у гривні, в рублях. Найкращі умови – надійніший банк. Є вклади на місяць, на три і на рік. Ти можеш знімати і поповнювати їх. Якщо для дітей накопичити хочеш, до їх повноліття вкладай свої гроші. А ще під заставу свого депозиту ти пільгові в форумі візьмеш кредити. Всі знають, час – гроші. Ти часу не гай. У форумі свій депозит відкривай.